Всім привіт! Мене звати Софія Телегіна і це Покоління Перемоги, подкаст, в якому ми разом з підлітками спілкуємося про те, що їх мотивує, допомагає самовизначитися і реалізуватися. Сьогодні в мене в студії менторка програми Анастасія Дібо і учасниця програми Софія. Привіт! Разом ми поговоримо про навички. Разом ми поговоримо про навички різних видів мислення та про ненасильницьке спілкування. Якщо ви так само, як я не знаєте, що таке ненасильницьке спілкування, то тоді давайте розбиратися разом. Для початку давайте познайомимося. Давай Настю почнемо з тебе. Я знаю, що ти з Харкова, але зараз живеш в Рівному. Розкажи, будь ласка, про себе трошки і про те, як тобі жити в Рівному. Да, Привіт! <світ> <світ> да, Я дійсно з Харкова. Через повномасштабне вторгнення переїхала то туди, то сюди, десь там під фортепіано, у Львові пожити тепер у Рівному. <світ> <світ> там кращі умови. Ну, і Чому мені потрібні кращі умови, ніж під фортепіаном, десь? Тому що ну, з того часу, як почалася війна в Україні з 2014 року, я практикую. Ую і викладаю на насильницьке спілкування, і це дозволяє мені бути актуальною в житті моєї країни. Бачити справжні потреби людей, бачити людей, чути, відчувати їх. От і ну, одна з важливих людей в моєму житті це я сама. І щоб бути корисною в країні, мені потрібно відновлюватися. Тому життя в Рівному дає таку можливість. Я дуже йому за це вдячна. Ну, плюс в Харкові мені нема де жити. Це теж, теж трошки так впливає. Нюанс да є такі невеличкі, от да, ну і насправді через те, що я втратила дім через вторгнення, є такі. Трошки чи не трошки болючий момент з тим, щоб приїжджати в своє місто і знімати там житло. Це якесь таке що? Ну, типа. От, ну знімати де-інде це легше набагато, це нормально. Дякую, Софія. Давай тепер про тебе. Розкажи, будь ласка, про себе. Скільки тобі років і де ти вчишся? Мене звати Софія, мені 16 років. Я навчаюся у Бірківському ліцеї у 10 класі. Проживаю у селі Бірки Зміївської громади. Харківська область? Так. І як там зараз? So-so. Іноді, so. <рес> so, so good? Yes. <рес> <рес> Розуміло. Окей, давайте тоді почнемо перейдемо до нашої теми. Поговоримо зараз про види мислення, uh -huh. які взагалі бувають види мислення. Ну, Види мислення, чи ще види інтелекту. А, дуже цінна тема, бо часом зустрічаєш людей, і вони такі, та я тупенька, я, там, знаєте, це все. Знеси... Це це це. О, о, то дуже добре, що ви прийшли на наш подкаст. <ріст> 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 да, бо ці види мислення, види інтелектів, це насправді не тільки про ваш IQ, це не тільки про ваш рівень знань, це прийти в ЧГК в жилетки з великою кількістю кишень, да, там, і сидіти такий некрасивий, неприкольний. А, от ні, це ще й про ваш контакт з тілом, і угу. це ваш фізичний інтелект, здатність розуміти, а очі, якщо я там зараз залізу на гамак, чи зможу я ногами отак його обхопити і повиснути і не вбитися? Ну да, ну і не кожна умовна розумна людина, да, такий відмінник чи відмінниця, можуть про це зрозуміти. А це важлива штука. Потім здатність вигадати 40 способів цікаво використати канцелярську скріпку. Да, будь ласка, почухати нею спину чи а, насадити на неї якусь там перлинку і втикнути в горшечок з кактусом. О, це таке, це також а, вид мислення, а, ну не тільки про скріпки, да, взагалі про творчість. Далі, ваша здатність вдало підбирати слова влучно, лінгвістичний ваш інтелект. А, ваша здатність, а, коли вам, наприклад, щось вас вибісило, не на на людину, не жбурнути в неї чимось. Якщо у вас виходить, вітаю, у вас є очки емоційного інтелекту. Да, ну, так само, як і там, почуття гумору там, да, і такі інші речі. О, ну, тобто, і так можна розкладати ці, ця систематика, вона така. Ну, Умовна, штучна, але це корисно отак трошки заглибитись, да, в те, що воно буває, щоб краще зрозуміти себе і не ідентифікувати себе як там, наприклад, тупу людину, да, чи там ще щось? Фу, ми так не робимо. А ми кажемо про те, що ну, оце моя сильна сторона. Тут мені вдається оте, оте тут хочу підтягнути Отак. А скільки загалом інтелектів? Бо я нарахувала п'ять. Ну, Це п'ять, я так назвала швиденько, бо хочу вписатися в наш таймінг. А, але взагалі, а, ну, типу, тут ми можемо там, да, і творчі і препарувати насправді, бо тут у нас є і окремо просторове мислення. Uh -huh. да, і це також важлива компонента. І вона важлива як для, наприклад, дизайнерки інтер'єру, так і для людей, які займа, займаються проєктами. Бо, ну, наприклад, той саме просто ProGeї менеджер. менеджер так, дякую. Бачите, лінгвістичний інтелект не моя сильна сторона. <ріху> От коли тобі треба розуміти, як в тебе водночас в таборі будуть проходити вісім майстерок на різних локаціях, як тебе діти циркулюють між ними, як вони потім підуть на обід, і коли зайдуть куратори, так, як вони розсядуться за столиками, тобто це Такі складні речі. Або ж, ну уявіть, як рухаються планети в сонячній системі, якщо ви не фанати плоської землі. <свісно> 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 да, Ну тобто уявити, що Земля вращається довкола себе, довкола неї луна. да, Місяць і при цьому там ще інші планети. Це ж не так, як ми просто в атласі бачимо що це щось плоске. Це насправді вгору, вниз, туди, сюди. Ну і це важливий вид інтелекту, наприклад, для людей, які керують дронами. Бо це не те саме, що керувати автівкою. Да? Ти маєш зрозуміти, як тобі вверх, вниз, догори, як повернути, і так далі. І м оце розуміння людини, що в мене класний просторовий інтелект, ну, це прям супер актуальне. Тобі не потрібно знати. Там, а, хотіла сказати якусь дату, але не скажу. Софія, а от е, Настя згадала про е, табір. А що ви вивчали от з цих інтелектів, з цієї там, Що ви вивчали в таборі, які навички? А, насправді, саме якщо за себе казати, то я людина, мені здається, в якій поєднані, ну, поєднане просто все. Тобто, я як у мене Ідеальна. свій вид. <реш> просто людина, емоція. Тобто, я ніколи не покажу. Ну, підстав, підставної емоції. Я покажу лише те, що от зараз яка я є, така я і є. Угу. Природна. Так. Цікаво. А, а що ти викладала в таборі на менторській програмі? Угу. А, в, саме в таборі ми говорили про гендерну рівність. Я говорила Вау. на майстерках. Так, і про ненасильницьке спілкування це якраз також один з видів мислення, один з підходів. До розуміння себе і інших. Що це значить на насильське спілкування? Боже, це так складно вимовити. Е, так, е, зрозуміти буде не легше. <плес> але Давайте е, спробуємо. Але я в нас вірю. Тут зібрались найкращі люди, а, то ми зможемо. І так, не спілкування це, е, знаєте, така форма взаємодії. От щоб по-простому пояснити. Ми. Е, коли е, сваримося, чи коли просто говоримо про більшість речей, це якісь такі, знаєте, дрібні речі, про які потім ти згадуєш, і думаєш Боже, чого я придралась до людини за цей там не той батон куплений, да, там, чи там ще якусь фігню. І от ненасильницьке спілкування, воно е, як таке сіте, яке допомагає мені е, відсіяти щось, щось таке дрібне, незначне перейти на рівень цінностей, потреб. Людей і на рівень їх почуттів. І це і таке водночас, як каже Софія, про те, щоб бути собою, да проявлятися чесно, проявляти свої почуття. З іншого боку, про те, як. Про такі когнітивні здібності, про те, щоб а, помічати саме факти і не інтерпретувати їх. Mm. А, от, да, бо тут є дуже багато якраз такого зайвого болю. А на насильницьке спілкування це е, такий спосіб відчувати близькість і не відчувати саме цей зайвий біль. Mm. От, і, якщо так, лаконічно. Окей, а давай тепер поговоримо в контексті підлітків, чому для них це може бути важливим? Угу. А, ну <реш> я ще не уявляю людину, для якої ненасильницьке насінське не важливо. Просто я ще до них не прийшла і не розповіла їм. <реш> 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 в контексті підлітків. Це важливо в декілька напрямках: по-перше, стосовно самої дитини, самого підлітка. Це ставлення до себе без засудження, без якихось ярликів, там, я не красива, я тупа, ряха, або ж я найкраща в світі, там, чи ще щось якась така дурня. Да? А це розуміння. Я можу те, я люблю те, я здатна на те. Маю такі властивості, маю такі забаганки, бажання, мрії. От. І тобто, це ставлення не з точки зору оцінки, а з точки зору щирої цікавості і розуміння себе, і дослідження. Ну просто, просто уявіть собі зараз це. Що це за людина виросте, яка отак до себе може поставитись? А відповідно в неї є вже ці запитання, щоб не іншу людину отак подивитися з цим? Да? А ти що там з себе уявляєш? яка ти, А що я можу зробити, щоб прямо зараз тобі стало трошки легше? Да? Коли я, наприклад, дізналася, що щось там тобі не так, да? щось там в тебе трапилось? Як я можу підтримати тебе, коли от я зараз спостерігаю, що там в твоєму житті трапилось горе? Да. Ну, тобто це так. прокачка цієї великої емпатії. Uh -huh. Uh -huh. І ну, я б навіть сказала, що ця емпатія, вона не тільки про те, що ми знаємо, бо зараз дуже багато такого досвіду, в якому ну, важко взагалі уявити, як це, що відчуває дитина, у якої там, як от у нас було під час табору, да, у дитини просто шматок стіни вдома в цей момент відвалився. Да, ну, Інші діти можуть і не знати такого, але вони можуть прийти і бути готовими почути її, побачити mm -hmm. і розширити свою дійсність. Тобто це про те, щоб краще пізнавати а, світ через а, інших людей також. Вау. Wow. Софія, а як ти застосовуєш принципи, які ти почула про ненасильницьке mm -hmm. спілкування? Для мене ненасильницьке спілкування а, це термін, який поєднує у собі ну, типу, а, таку складну тему, яку не всі можуть одразу зрозуміти, але в той самий момент якийсь, якусь легкість, ну просто лайт. Бо це насправді ну немає нічого важкого. Просто якщо ти бачиш со мною людину, підійти спитати, що трапилось, якщо хочеш, можеш розказати. Якщо ні, то я зрозумію. Ну тобто, і людині не буду надоїдати, і ну якби і людина не буде від мене віддалятися. Так само і для мене важливо, щоб люди не нав'язували свою думку, а просто як запиталися, дали спробу, ну хоча б uh -huh. запитати. Чи ти вже мала шанс використати принципи? Ці? А, так, у таборі я познайомилась багато з ким, і була ситуація, коли я бачу, що людина сумна. Uh -huh. а я кажу, я бачу, що ти змінився у настрої. Давай поговоримо, якщо ти хочеш. І людина дійсно відкрилася. Ну, тобто, цей, ця розмова була лише між нами та залишилась між нами. Вау, неймовірно. А як, наприклад, діяти? В конфліктних ситуаціях як застосовувати, тому що тут більше там про емпатію, про якесь оце от таке добре, приємне ставлення. А як тоді діяти, коли ти відчуваєш? Цю біль, розпач, цей от страх якийсь У мене на моєму прикладі у мене було спілкування, яке тривало два роки. Ага. Це були круті два роки мого життя. Але коли я поїхала до табору, там мені дали зрозуміти: ну тобто, що я там щось допускала лишнього, щось там. Взагалі, не допускала, і е, я пропрацювала в собі багато чого, та зрозуміла, що е, з цією людиною е, я замикаюся у собі, е, тобто. Я хочу, наприклад, там щось далі робити, але трішки ця людина так мене приглушує. І деякі моменти були вже як саме насильницького спілкування, тобто підвищення голосу, ну, якісь базові такі речі, які заважали мені розвиватися далі, та як приглушували мою самооцінку. Хм. І зараз, після табору, я. А, зробила крок, на який наважувалась дуже довго. А я повністю закінчила це спілкування, а, пояснила людині, чому, і сказала, ну, що так буде краще для усіх. І я не буду відчувати себе нав'язливою до людини, і мені буде легше, ну, що мене не приглушують. Ну, окей, дякую, що поділилася. Як ти зараз себе почуваєш? А... Насправді, коли е, припинила спілкування перші два дні, е, це було дуже важко, тому що це людина протягом двох років, з якою не було жодного дня, щоб ми не списалися, не зідзвонилися. І перші два дні, типу, мені чогось не вистачає, але далі, ніби розкрились крила, і я зрозуміла, що я можу більше, ніж я могла тоді. Ну і що це рішення було дійсно правильним. А коли ви припиняли спілкування? Це був конфлікт? Чи це було просто? Це був не конфлікт. Я просто розуміла, що треба людині пояснити, чому я так роблю, і не припиняти спілкування просто з нічого. Ну, типу, все, ми не Е, ага. Я пояснила точну причину: людина мене зрозуміла та ну зрозуміла, що далі мені буде тяжко так спілкуватися, неймовірно. Ну це для мене звучить як ненасильницьке насильницьке спілкування. Цікаво, Настя, може в тебе є щось сказати, додати про конфлікти? Угу, угу. Так, я з радістю поділюся, знаєте, напевно, такою більш прикладною, простою схемою, а, така база ненасильницького спілкування, а, яка допомагає, коли ви зустрічаєте от, да, якусь складну ситуацію. Вам треба про неї поговорити. Бо а, це по-перше нормальне явище, коли є а, люди з. Власними кордонами, власними потребами, да, і ми, коли цими кордонами стикаємося, да, це може бути дійсно якесь непорозуміння. Але це окей, і ми можемо. Найте, як Вінстон Черчилль так нас попросив просто використовувати кризу як можливість, от і в даному випадку ця криза, да, цей конфлікт це може бути наша можливість краще зрозуміти, краще відчути іншу людину, і для того потрібно що. По-перше, ми маємо зійтися на чомусь одному. Ми маємо переконатися, що ми однаково бачимо ситуацію. Mm -hmm. Для цього ми те, що відбулося, маємо назвати саме як факт, не інтерпретацію. Наприклад, не О, ти мене не поважаєш. Ну, да, тобто, це інтерпретація. Чому? Тому що я не можу прочитати ваші думки. Тому що в мене немає щитувача емоцій і почуттів іншої людини. Тільки вона знає, що вона відчуває. А це моя інтерпретація якоїсь дій. Наприклад, там ти зі мною розмовляєш, але втикаєш у телефон. Це ні в якому разі ні про кого з наших дівчат на подкасті. От, і ми беремо цей факт. Як перевірити, що це саме факт, простий спосіб, уявіть, що у вас знімає відеокамера. Якщо вона може це засняти і або записати цей звук, так, то це факт, на якому ми можемо зійтися. От, далі ми говоримо про те, як нам від цього факту. Наприклад, ми розмовляємо з тобою, да, але ти дивишся в телефон. Мені від цього неприємно, мені складно, я втрачаю думки і ну, відчуваю навіть таку образу, якусь покинутість, і ну, наче я ділю увагу з телефоном, мене недостатньо, там, я сама недостатньо цікава, наче О, да, ми ділимося цим. А, і далі дуже важливо, а, що тобто людині, якщо ми просто да, зробимо зауваження про телефон, вона може це відчути як те, що ми ліземо в її кордони. Да, тобто, не втикай в телефон, коли зі мною розмовляєш. Чого ну, мені оказують, куди мені втикати? Ну, типу, да. А, от. Але коли я говорю, як мені, для людини це вже значить щось більше. Да? Вона може зрозуміти, який сенс стоїть за моїм зауваженням. А, далі я кажу про те, як би я хотіла, щоб було. Я б хотіла а, зараз поділитися з тобою. А, Тим, що в мене відбулося. І, от, і для цього мені потрібна твоя увага. Можеш, будь ласка, на 10 хвилин відкласти телефон а, от, і дати мені таку можливість. Це для мене буде дуже цінно і підтримуюче. От, да? Тобто, знову ж таки, це не якась вказівка, ні щось, це прохання да? і пояснення, чому це важливо, що це мені дасть. Угу. От. А як правильно почати пояснювати? Значить, в ідеалі дуже важливо переконатися, що інша людина готова вас почути зараз, да? почути, побачити те, що ви хочете їй показати, чи поспівчувати вам. Якраз з підлітками ми говорили про те, що вони часто не відчувають якоїсь підтримки від батьків чи уваги. Так от питання, що можеш бути в чому. В тому, що підліток в будь-який час розраховує, що ця людина є її мамою, татом, опікуном і так далі. Да? Але це ще й дружина, це ще й працівник, це ще й чиясь донька, да, подруга а в своїй душі, там це володарка рожевого поні і так далі. Да? І коли ти там сидиш, така собі там в якось в своїх думках, а тут тобі треба бути чуйною мамою, це може бути важко. А якщо ти ще голодна при цьому, це втричі важче. А, от, да, і це те, чому а, діти навчались і на чому тепер тримають фокус уваги. А, а чи готова людина зараз почути мене, моє прохання, да, і чи я зробила це, чи я взагалі побачила цю людину і її потреби, да, чи я, ми на рівних зараз взаємодіємо, чи я хочу просто, щоб світ довкола мене обертався. От, тобто починаємо з того, що помічаємо іншу людину. От можна просто запитати, можеш зараз говорити? Угу. Тобто, спочатку помітити, а як почати, от, коли людина готова розмовляти, як почати з нею комунікувати? Угу. Е, ну, почати просто з факту. Ти знаєш, відбулось отаке. От, хочу поділитися, відбулось отаке, і мені від цього отак. Угу. Тобто Ми... артикуляція своїх особистих емоцій, тобто ти uh -huh. подаєш факт і показуєш, що він не окей для тебе з точки зору твоїх емоцій, твого переживання. Uh -huh. Да, ну, знаєш, я би навіть може, не маркувала його не окей, а що він викликає певні емоції. Ага, так. О, да, тобто, бо емоції вони ж не хороші і не погані, вони і всі нам потрібні. От, це важливий момент. Да. Тобто, такі емоції конкретні. Клас. Софія, а стала ти більше виражати, артикулювати свої емоції як позитивні, так і негативні? Так, у мене це проявилося з батьками. Ух ти. Так, Для мене ця тема була досить актуальною. І коли я приїхала додому, я одразу типу, сказала батькам, нам треба поговорити. <гум> І коли я прийшла додому, мені одразу як з'їздили, як те, як все, я кажу: дайте мені 60 хвилин, я помовчу, а потім я вам все скажу. Вау. Бо після потягу я не хочу говорити. вони... Вони просто зрозуміли, вечором ми це ще раз обговорили. І, типу, тепер: ну, у нас є таке, як правило: якщо хтось хоче помовчати, то він про це говорить і мовчить. Угу, тобто, ти стала більше мовчати, дозволяти так. собі мовчати. Хм, цікаво. А чи ти проявляєш якісь більш позитивні емоції? Типу, знаєш, ми коли. Е... Відчуваємо щось негативне, це, наприклад, з відгуками так стається, я нещодавно читала, що коли людина відчуває щось негативне, вона обов'язково цим ділиться. А, і це одразу видно по обличчю, по там, якимось жестам. А коли вона е, відчуває щось позитивне, то не обов'язково це може проявлятися, не обов'язково це може так, випливати, говоритися. знаєш. Чи ти стала більше говорити там, батькам чи друзям про свої позитивні емоції? Я завжди кажу, все як є. Тобто в мене ще негативні емоції, що позитивні, ну як на рівному. Але про позитивні емоції я стала говорити набагато більше. Я просто почала їх більш як. Mm. Ну, За цю неділю в таборі я почала якось більше їх усвідомлювати та більше цінувати ці моменти. Mm -hmm. а, як був час усвідомити, ці моменти і щастя, так сказати. І вдома я вже можу більш конкретно їх проговорити батькам, але більш зрозуміліше для них. Клас. Окей, тоді, напевно, фінальне питання. А, ви знаєте, я от вас слухаю, і в мене склалося таке враження, і, можливо, це стереотип, що ненасильницьке на спілкування це про, це про те, як бути зручним, це про те, як бути добрим, відкритим, таким позитивним, емпатичним, постійно. Чи Це дійсно так. Ну саме для мене це про те, як бути зручним, корисним, але не для когось, але для, а для себе. Ага. Тобто, в першу чергу, ти ставиш себе, а те, як комфортно тобі. А, ну тобто, а люди вже а людям кажеш, як зробити так, щоб тобі було комфортно з ними. Ух ти. Це таке навчання людей навколо як, як треба з тобою поводитися. Цікаво, а я можу трошки проінтерпретувати Давай. слова Софії, і от про те, що було про батьків і про це казати людям. Це я б сказала, що це про те, що ти розумієш власні потреби, да, <гум> і можеш їх комунікувати. Тобто, наприклад, якщо мені треба 60 хвилин помовчати, чому це важливо? Не тому, що мені цінно мовчати. Там, саме собою, а, тому що це моя можливість усвідомити, що тепер я вдома. Це моя можливість відчути певну безпеку, да? це моя можливість адаптуватися. Тобто це певні потреби, конкретні, да, за цим стоять. Ну, це не про те, що я там не хочу там, говорити чи ще щось. Просто мені важливіше зараз інші речі, і тоді я зможу помічати вас, бути поруч з вами. От. Але е, взагалі е, ненасильницьке спілкування. Це точно не про те, як бути хорошою людиною. А, ну, але це про те, як бути офігенною людиною. А, о, да, тобто, чому саме поясню? Це про пряму комунікацію. Це про те, що ми не а, строїмо там щось із себе. Ми можемо сказати прямо, наприклад, ні, а, ой, а ти йдеш на кухню, клас! Раз ідеш, то зроби мені чаю, будь ласка. Да? А ти можеш без цього просто сказати, я хочу чаю, можеш мені зробити, будь ласка. Да? Без якихось цих хитромудрих таких викрутонів, просто прямо, чесно казати про це. І за рахунок того, що ми не інтерпретуємо, а прямо називаємо факти, ми і не беремо щось зайве. Тобто, якщо мене просять зробити чай, то це просять зробити чай, а не використати мене. А не я тільки для того тобі треба. Ти тільки для цього мене там до мене звертаєшся, і от вже драма, і хтось вже рудає там в подушку. Ні, там, чай це просто чай. Не дам поносити свою кофту — це тільки це. Це не тому, що я тебе не люблю і не поважаю. А, от. І отут, напевно, ще такий важливий момент та, про ненасильницьке спілкування, що, тобто, це і про прояв кордонів, але це і про те, щоб досліджувати іншу людину. І у нас діти отримали таке завдання, яке я теж виконала. Це поставити запитання собі, що мої батьки можуть зробити, щоб я відчула, що вони мене люблять. Да, бо наші батьки обирають там часто, наприклад, багато працювати, щоб створити для нас класні умови. А знаєте, які відповіді були у дітей? Мені просто щоб вони на мене подивилися от в очі, посміхнулися. Або просто щоб вислухали і не давали мені ніякої поради, бо я знаю, що мені потрібно мені просто хочеться, щоб вони були в курсі того, що в мене відбувається, в тому числі і важке. От, щоб вони не розстраювались, не переживали. Да. Комусь потрібно було, щоб мама просто посиділа мовчки погладила по руці. І це є символом, ну, і і це, це наповнює сосуд любові всередині дитини. Або щоб мама знайшла 15 хвилин і полежала разом зі мною в тканевих масочках після роботи, А не бігла готувати вечерю з а потім там лежала мертва, втомлена, там ніяка. От, е, так, от. Тобто про це і потім ще поцікавитись, а що я можу зробити, щоб мої батьки відчули, що я теж їх люблю. Не те, що я собі в голові думаю, не те, як я це собі да, фантазую, а як воно є насправді, побачити моїх батьків, почути їх, відчути і зробити щось відповідне на зустріч. Але не з того відчуття, що я там якась не така людина, дитина, і я маю заслужити щось чи довести. А тому, що у мене всередині все окей, я знаю, як це круто, коли тебе люблять, і я хочу давати це іншим людям. Вау. Ох, дякую тобі за таку відповідь. Я прям в мене ж мурахи. Ем... Давай тоді поговоримо про бліц поради, як це розвивати, тому що мені насправді особисто цікаво, як мені це розвити. Я думаю, що нашим слухачам так само. Uh -huh. Якщо ми будемо говорити про uh, види мислення, да, взагалі uh -huh. uh, як їх розвивати. Uh, чи ти б хотіла, щоб ми поговорили про саме ненасильницьке на спілкування? Давай про види мислення, тому що ми сьогодні теж про них говорили. Угу, uh угу. -huh, uh -huh. 에, да, тобто, взагалі, а як, якщо ми беремо всі види мислення, давайте так. А, творчий інтелект, у вас пролунало там 40 способів скріпочку використати, будь ласка, все, придумали чи щось інше? У вас залишився тільки один а, чобіт. Що ви з ним зробите? Це буде ваш горщик для кактуса. А ви кинете в ним в дітей, які оруть у вас під під'їздом. Ще, ще, ще варіанти на насильницькі, будь ласка. <сум> <сум> Далі, якщо це про фізичний інтелект, спробуйте дуже класну практику, яка підвищує вашу життєстійкість, знімає стрес по черзі, напружуйте і потім розслабляйте всі частини вашого тіла, починаючи від лоба. Давайте прямо зараз можете спробувати їх нахмурити і розслабити, що ніс і так далі. Да-да-да, і так, щоб ви відчули все ваше тіло і ви його контролювали, розслабили. Це дуже класно допомагає. А, далі, якщо ми говоримо про лінгвістичний інтелект. Одне нове слово в день вивчаєте, використовуєте. А, да. Одне слово в день вивчаєте і на наступний день забуваєте. Будьте люб'язні його. Знайдіть 40 способів використати це слово. І так, ваше слово дня серпентарій. Далі, якщо ми говоримо там про звичайний наш інтелект, то будь ласка, у вас для цього є школа, в мене нуль порад додаткових цього приводу. А якщо не насильницьке спілкування, то ну от як казала нам Софія, да радила спочатку займіться собою, да, поставте себе на перше місце. Це така непопулярна думка. Є можуть бути переживання, що ви будете егоїстична людина, ви будете офігенна людина. Ну чому б не прожити класне щасливе життя? От, я дуже сильно за це топлю. А, тут для цього можна зробити такі речі. Складіть собі перелік зараз із 20 речей, які вам подобається робити. Зробіть собі ще один перелік із 20 своїх досягнень, якими ви пишаєтесь. Потім встаньте біля зеркала і спробуйте просто описати себе без оцінок. Не я красива, некрасива, товста. Ні. В мене волосся такої-то довжини, такого-то кольору, в мене така форма очей, такий ніс. В мене так посад.